Запрошуємо українські банки прийняти участь у торгах, які відбудуться 5 травня. На продаж виставляється пул активів банку Хрещатик. Це іпотечні кредити, які надавалися молоді на купівлю житла в рамках державної програми підтримки. Загалом це більше ніж 600 кредитів, які забезпечені іпотекою в місті Києві. Середній строк прострочки до 3 місяців. Запропонований дисконт до 40% від стартової ціни. Стартова ціна біля 60 мільйонів гривень. Основною умовою для участі в торгах є наявність банківської ліцензії та запис в державному реєстрі банків. Деталі щодо лоту та торгів дивіться під цим відео.